Друзі, на телеканалі UA Тернопіль програма «Файний ранок» ще триває. У нас ще попереду цікава розмова. Номер телефону у рубриці «Вірні друзі», сподіваюся, ви записали, аби вже чим скоріш взяти собі додому домашнього улюбленця. А якщо не записали, це теж не проблема. Заходьте на нашу Facebook-сторінку, там ця рубрика теж буде у повторі. Ви матимете можливість її переглянути згодом, як матимете час. Друзі, ми з Михайлом часто переконуємося, що насправді ньюзмейкерами є не тільки засоби масової інформації, а ще також зоозахисники, зокрема у Тернополі. Ми недавно натрапили на допис зоозахисниці Тернополя, саме Людмили Чеховської, яка повідомила в цьому дописі про те, що, власне, у Тернополі стартує акція під назвою «Допоможи пережити зиму». Зрештою, Людмила у нас у студії, і про цю акцію детальніше будемо говорити. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Влітку була також... Ти пам'ятаєш? Так, да, схожа акція, якщо не помиляюсь. Я тоді ще працював на радіо. Так. Коли тваринкам ставили воду, так? Коли була така необхідність, адже була спека, і часто це на тваринах дуже... Ну, тобто, тварини потребували постійно води. Що в зимі робимо? Що в зимі? Як ми можемо допомогти? І от, власне, мета і ціль цієї акції. Взимку все з точністю до навпаки, спеки немає, так. Але є потреба в тому, щоб зігрітись тваринці, і відповідно дуже важливо, аби тваринка не була голодною в цей час. Зараз немає ще таких екстремальних температур мінусових, але... Грудень нас балує трішки. Так, так. Але готуватись потрібно, бо імовірно, що просто холод трошки змістився на пізніше. Тому вже запустили, власне, цю... акцію, так. Цю акцію, яка передбачає те, що, власне, як вона називається? «Допоможи пережити зиму тим, хто не покличе на допомогу». Адже тварини, на відміну від людей, так, вони не скажуть, що мені холодно, що я там голодна, голодний. Вони не покличуть на допомогу, але вони справді страждають від холоду. І для них це питання виживання. Дуже важливо, аби тварина у холодну пору року не залишалась голодною. Тобто, якщо вона стабільно харчується, їй значно легше пережити мінусові температури. Тут важливо, елементарно, можна з собою там взяти пакетик корму і нагодувати якусь тваринку, попри яку кожного ранку, наприклад, йдеш на роботу чи йдеш з роботи. І також слідкувати, щоб у тваринки була вода, якщо це сухий корм. Ну, якщо на дворі сніг, то тваринки можуть сніг, в принципі, вживати замість води, але не завжди є сніг. Сніг – це от зараз він нас балує. Насправді так. Я переконана, що такі акції – це таке своєрідне мірило людяності в тому чи іншому населеному пункті. Якщо згадати акцію літню, чи багато людей до неї долучилося? Тому що ми у «Файному ранку» це теж про неї розповідали. Чи багато небайдужих, зрештою, у Тернополі? Так, дуже багато. І багато звичайних людей, і багато закладів відгукнулися і поставили біля входу до закладу, власне, невеличку ринвочку з водою чи мисочку. Ми розповідали і про те, які мисочки бажано чи не бажано ставити у літню спеку, тому що пластик, наприклад, при нагріванні, він є токсичним, тому його важливо ставити або десь в затінку, або просто не ставити саме пластик, тим більше одноразовий пластик, а, власне, якусь більш металевий посуд. Зараз, в принципі, такого сонця немає, такої проблеми немає. Тоді дуже багато людей долучилися справді, і не всі, в принципі, через цю акцію, багато хто допомагав і до того. Так, насправді це було. Але саме через цю акцію ми дізнавалися про ці справи, тому що люди ділилися. От ми також допомагаємо тваринкам, виставляли фотографії, писали. Тобто таким чином ця новина розповсюдилась.
І ця новина розповсюдилась по всій Україні, ми тоді запустили цю акцію на всю Україну. І цього разу також. Ну, почали ми з Тернополя цього епіцентр разу. Епіцентр такий. Так, Тернопіль став епіцентром. Але учора ми в зоозахисній організації UAnimals розповсюдили власне цю акцію на всю Україну. І оскільки вчора був якраз день захисту тварин, ми, скажімо так, приурочили до цього дня аж 10 добрих справ впродовж 10 днів. Це також ще окрема акція. І от оцю акцію «Допоможе пережити зиму» ми зробили як акція в акції. Тобто перший день цієї акції розпочався тим, щоб власне допомогти тваринам їжею і зігрітися. Людмила, ви як зоозахисниця, людина, яка безпосередньо має відношення до тварин, чи стикалися з такою думкою чи чуткою про те, що люди не допомагають тваринам без нагляду, тваринам на вулиці, через те, що бояться їх? Розуміємо, що в більшій мірі це зараз йде мова про собак. Ну, кішки доволі рідко зустрічаються на вулиці, ну, як з власного досвіду, я так просто, що я бачу, то частіше можна побачити безпритульних саме собак. І люди бояться, що собака якось агресивно відреагує. Що в такому випадку робити? Як пояснити людям, що ну, собаки не завжди реагують агресивно на тих людей, які хочуть їм допомогти? Ну, взагалі це нормальна природня реакція людини на тварину, так, страх. Але також потрібно розуміти, що у тварин трошки інша психологія, ніж в людей. І якщо ми відчуваємо страх, в нашому організмі виробляється адреналін, і цей самий адреналін виробляється також під час агресії. Тому тварина, вона не знає, чи ви її боїтеся, чи ви не спробуєте напасти на неї, але вона відчуває цей адреналін, і вона може це трактувати трошки невірно і проявити агресію, тобто, власне, захищаючись. Тим самим, що вона відчуває від вас. Тобто, таким чином. Тому важливо розуміти, що боятися не потрібно. Ну, якщо ви справді боїтеся тварин, варто їх обходити, скажімо так. Але якщо з часом зрозумієте, що тварини не становлять для вас небезпеки, то запросто можна спробувати допомогти цій тварині і побачити, переконатися, що вона є абсолютно безпечною. Безпечною. В Тернополі, ну, з власного досвіду і знання багатьох тварин в місті, можу сказати, що агресивних собак, ну, насправді, дуже рідко зустрінеш. Переважно, якщо це собаки більш здичавілі, то вони самі бояться, вони самі уникають контакту з людьми. Тобто по їхній поведінці можна зрозуміти, що вона там хвіст під себе до і неї краще не підходити. До неї краще не підходить. Так, вони бояться і вони тікають. Вони, можливо, самі неодноразово ставали там жертвою не дуже хорошої поведінки з боку людей. Це також сумно. Але люди, ну, але багато тварин таких, які, ну, в принципі, є вже давним-давно соціалізовані, які йдуть на контакт, і у нас по місту багато таких, що стерилізованих, збіркою, що собака збіркою. У вусі вона потрібно розуміти, що вона і стерилізована, вона вакцинована, тобто... І не агресивна. І не агресивна, так. Тобто не треба робити трагедію з того, що там... ти зустрів безпритульну собаку на вулиці. Звичайно, ідеально би було, якби у кожної собачки, у кожного котика був свій дім. Тобто не треба думати, що зоозахисники за те, щоб тварини бігали абсолютно по вулицях, чи там шарились по смітниках, випрошували їжу, замерзали. Тобто нам не потрібні ці всі акції, якби не було цієї потреби. Мета і ціль одна, аби якомога більша кількість цих тварин. Але маємо те, що маємо. Вирішувати проблему насправді потрібно комплексно. Одними стерилізаціями тут не обійдешся, але це дуже важливо. Потрібна і робота з населенням, потрібна робота з власниками домашніх тварин, перш за все. Тобто контроль, реєстрація, чіпування домашніх тварин. Адже люди дуже часто жорстокіші, ніж хотілося би. По відношенню до своїх же таки домашніх. По відношенню до своїх же ж тварин. Дуже часто там
тварини можуть бути у власності у старших людей, старші люди помирають, тварини просто викидають на вулицю. Чи також знаємо випадки, коли люди виїжджають за кордон і тварину просто залишають. Так, або так, родичі просто її кудись вивозять, або люди, скажімо так, взяли тваринку для дитини на пробу. Mm. Як іграшку. Декілька місяців покористувалися? Так, покористувалися, потім зрозуміли, що це велика відповідальність, що це потрібно, якщо собаку, потрібно її постійно вигулювати, що це і кошти необхідні на те, щоб прогодувати цю собаку. І передумали. Чимало таких випадків, так, коли люди просто несерйозно, невідповідально ставляться до добротів наших меншин. Так. Тобто з відповідального утримання власне домашніх тварин розпочинається і стан із безпритульними. Я хочу наостанок запитати про щось таке добре, так? Про добрі справи. Ти сказала, що акція в акції діє, 10 добрих справ, доки триватиметься акція в акції. І взагалі є якийсь конкретний перелік тих добрих справ? Чи зрештою все має бути в першу чергу пов'язано з допомогою тваринам? Все пов'язано із гуманністю, скажімо так, і ця акція буде тривати усі 10 днів, тобто на кожен день своя якась міні-акція. Перший день – це, власне, допоможе пережити зиму тваринам, нагодувавши або і зігрівши. І далі підуть різні акції щодо, наприклад, етичного одягу, тобто одягу без хутра, щодо того, аби люди розповідали про цирки з тваринами, тобто про те, що тварин не має бути у цирках, про власне різного роду етичні заходи, що стосуються тварин, які постійно ми на сторінці UA Animals, постійно на наших акціях і в пресі піднімаємо і розкриваємо. Насправді популяризація таких подібних речей – це надзвичайно важливо. Чи потрібно ставити якийсь певний відповідний хештег, коли ти взяв участь у цій акції, зробив добру справу, і не тому, що ти хочеш похизуватися, а просто комусь ще розказати про те, що от, друзі, давайте якомога швидше, тому що акція триває 10 днів, і взагалі робити добро – це дуже круто. Стати таким ланцюжком, ще одним ключовим елементом цього ланцюжка. Так, так, насправді найлегше прослідковувати ці новини на сторінці UA Animals. І там можна побачити усі хештеги і за хештегом справді поширювати. Тоді у новинній стрічці усі люди будуть бачити усі результати пошуку за цим хештегом. Тобто, якщо ви долучаєтесь до акції, тут справа не в тому, що ви хочете похизуватися своїм добром, але це насправді надихає. Надихає інших на те, щоб це потрібно робити. Робити добро насправді не соромно. Можливо, хтось хизується, але я впевнена, що багато людей робить це щиро. І безкорисно. І безкорисно. І коротке питання, коротка відповідь. Для тих, хто прогуляється вулицями Тернополя, особливо вуличками, де є спальні райони, часто можна зустріти такі стихійні будки, та? Місця скупчення. Самі жителі будинків облаштовують біля під'їздів. Я вже не біля одного будинку це бачив. І навіть в центрі, на центральній зупинці біля кооперативного університету є така стихійна будка, де чимало собак збирається. Чи є загроза в них, чи натомість краще робити такі, якщо є можливість десь ще збільшувати кількість таких, ну, особливо в зимовий період, таких, так би мовити, притулків собачих, міні-притулків собачих, малесеньких? Ну, і чи вони несуть якусь загрозу, зрозуміло? Вони не несуть ніякої загрози, тому що тварини, особливо в центрі, як я вже розповідала, вони усі є соціалізовані. Так, вони можуть час від часу гавкати, але переважно вони реагують на інших тварин. Вони розмовляють. Вони розмовляють між собою, цього не потрібно боятися. Інколи людина там сприймає якусь агресію зі сторони собаки на свою адресу, а насправді там поруч може йти інша собачка, і вона просто на неї реагує. Цього не треба боятися, цьому треба, я думаю, радіти тому, що люди у нас проявляють гуманність. Навіть такі, як ви кажете, стихійні міні-притулки, міні-будки там, з картонних коробок, їх утеплюють, туди кладуть якісь теплі речі.
Це прояв гуманності. Це прояв гуманності. Неодноразово бачили, що їх вони зникали, їх намагались, очевидно, прибрати. Кудись прибрати, так, можливо, були скарги. Але це сумно бачити, коли там ця собачка, яка звикла, що в неї є місце, куди притулитися, вона тулиться на асфальті, і сніг падає, таке було. На щастя, люди поновляють. Словом, якщо у когось виникне бажання облаштувати таку міні-будку або міні-притулок для собак, нехай це роблять, бо це врятує принаймні одну чи декілька собак від холоду. Звісно, зараз період такий, тим більше передріздвяний. Тут варто проявляти гуманність і добро, і розуміти, що все, що ти віддаєш, ти отримуєш. Нехай не зараз, але через деякий час натомість. Так. Спасибі, що, Людмила, ти сьогодні до нас завітала. Я сподіваюся, наші телеглядачі теж долучаться до цієї акції. Нагадаю, що вона має назву «Допоможи пережити зиму», а також триває ще акція в акції. Це за 10 днів можна зробити 10 добрих справ. Робіть добро, тому що воно обов'язково повертається сторицею.